Мереж російські соціальні мережі це в тому числі інструмент впливу на інформаційний простір України, тому нічого їм тут в Україні робити. Але я вважаю, що прийнятих заходів недостатньо. Треба рухатися далі. Це позбавлення ліцензії, припинення Інтеру, який сьогодні фінансується з Росії і проводить антиукраїнську політику. Це закриття цілого ряду антиукраїнських сайтів ФСБшних, зокрема Страна.UA та інші. А не вважаєте, що заборона таких сайтів, от є аргументи, що це наступ на свободу вибору для людей? Ні, ми говоримо не за свободу слова, ми говоримо за безпеку України і українців. Тому що коли в результаті підривної, гібридна війна – це не просто там танки і вертольоти, а гібридна війна – це в першу чергу війна за розум людей, за їхні душі і настрої. І коли одним кліком із Москви мільйони українців отримують повідомлення відповідного змісту, все це впливає на питання національної безпеки країни. Я важко уявляю, що під час Другої світової війни наші люди, наприклад, у Москві чи в Києві, чи в блокадному Ленінграді отримували підписку на газету «Фелькішер Баобахтер» німецьку, центральний орган партії НСДАП. З ворогом треба боротися всіма доступними засобами. Ви ж напередодні говорили про нагальність пенсійної реформи. Зараз місія МВФ в Україні, і ймовірно йдеться про те, що це питання обговорюється. Чого тут чекати? Але обговорюється кулуарно. В першу чергу пенсійна реформа має бути в інтересах українців. І пенсійна реформа повинна переслідувати мету не підвищення пенсійного віку чи страхового стажу, а в першу чергу підвищення пенсій. Тому що коли люди важко працюють, потім отримують копійчані пенсії, це є абсолютно несправедливо. Крім того, ми вимагаємо від уряду. Є можливості вже сьогодні в пенсійному фонді за рахунок збільшення надходжень від ЄСВ негайно підняти пенсії для мільйонів українців, які отримують копійчані пенсії. Немає потреби тягнути до жовтня місяця. Фахівці вже говорять про бухгалтерський колапс, який може виникнути. Я вже сказав на цю тему. Бухгалтерів не трогать. Українські бухгалтери – найкращі що бухгалтери. Почули ми Олега Ляшка, коментував він, зокрема, санкції щодо російських сайтів. І сказав, зараз... що не чіпатимуть бухгалтерів, як мінімум. Не потрібно чекати бухгалтерів, бо бухгалтері українські найкращі, сказав пан Ляшко.